Доброго дня, ми з України, і ми продовжимо наше проходження у Baldur's Gate 3. Тож, у минулій серії ми врешті-решт дійшли до самої брами Балдура. Вон воно таке, це є нижнє місто, тут ще виявляється, що десь є верхнє місто походу. Але поки що будемо швендятися тут. Також там сталася трошки неприємна річ в минулому відео. Горташа нарекли ерцгерцогом, тобто він фактично став правителем цього всього двіжу. І це не є дуже добре. Але вже як є, так є. Так, я там забрав невеличку скриньку з табору. Треба вікарію продати. До речі, чомусь я так і не знайшов. Коли чаклуни перебирають священними, бачу, ти приходиш здалеку. Чим я можу тобі допомогти? Ось цю штуку я так і не зрозумів, як піднімати ставлення до, бодай, жовтого чи зеленого. Ну, реально. Тут нема якихось квестів на те, щоб це підняти, якогось рейтингу, я щось так і не зрозумів, як це робити. Тобто, по факту, мало би бути, ти допомагаєш місту, покращуєш ставлення. Але ні в розчиті друїдів, смарагдові рощі, ні в... В наступних локаціях, ні в тіньових землях, ніде не було такого, щоб ставлення ось звідси стало жовтим. Типу, як з ними покращувати ставлення? Дарувати їм речі якісь чи що? Типу, я не зовсім розумію це все. Покрив хрестоносця. Закляття втілення. Свята сила підбадьорює союзників поруч. Їхні атаки зброєю завдають додатково 1-4 променевої шкоди. Ух ти! Гарна штука, коштує 1000 золота. Так, Трор. Втрора тут є скринька на 400 з лишком золота. І, в принципі, більше нічого немає. Почнемо з того. Ну, там всякий хлам назбирали. В походу гри ще назбираємо, тому не страшно. А також, можливо, треба буде змінити трошки склад гурту. Але це трошечки пізніше. Так, там якийсь дивний жебрак. Якийсь він чумний чи що. Хочеш вмазати? Ну ж бо, з усієї сили. Навколо згорбленої подоби цього жебрака витає запах гнилі та розпаду. Запах смерті. Золото вперед, тоді можеш бити. Дивний спосіб заробітку. Чимало бажаючих. У місті доста розлючених людей, що не проти вимістити свою злість. Ну ж бо, схоже, тебе щось гризе. Може, ти міськожер, до речі? Ти будеш бити, чи як? А вже ж... І що? Хоч ще разок? Ласкаво, прошу. So long as you're paying plenty. Go on. So, you having a go or not? А вже ж я не стану тебе бити. Тоді відійди, не заважай іншим. Що це за зомбар такий? Лаз? Куди я влізу? Каналізейшн. Стіна. Давай, Трор. Ух ти. Прикольно. Це реально неочікувано було. Так, там десь вихід на гору є кудись. І куди ми вийдемо? Трет бісина. Берем. Відро берем. Я думаю, відро недороге. Чим може допомогти? Нічим. Відерками і без тебе підберем. Галек. Галек. А що це за... Входу немає. Виходу немає. Це як? Куди це ми взагалі потрапити можемо?
Нефігово так. 20 метра складності, але в нас екстаз. Що дуже непогано. 30. Це якась... може це цей? Бандитське лігво? Поговорити з книгаркою. Так, давайте ми поки що підемо деінде. Мені щось це не дуже подобається. Так, закрий двері. Просто мені здається, що це якесь бандитське лігво. Може це ті зентарими там? Чи щось в тому дусі? Так. Здається, в когось імунітет. Імунітет, по-моєму, в Астаріона. Їдкий реванш. Байдуже. Так, не це. Тут десь є гойне зілля, зілля осліплення. Імунітет, опір отруті. А, вон є речах. Давай сюдимць. Арбалет. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А, ізі! Можна було цього не робити навіть. Так, це беремо назад. Він, до речі, ще й світиться. Так, там ще посередині є, але посередині це просто йде центральний канал. Так, подвійні двері. Ну, ходіть сюди. Так, ящички. Лейзель. Тут небезпечно! Для мене вже запізно. Та не для тебе. Тікай звідси. Біжи, як вітер. Лейзель, тебе поранено? Що сталося? Спершу... Те, від чого ти тікаєш, для мене не загроза. Тоді ти згинеш через власну гордість, як і я. Багаряна Орін уже близько. Вона викрала мене з табору і кинула сюди, до лігва Баалітів. Вона розітхнула мій живіт, наповнивши чашу моєї крові, а потім випила за свого фальшивого бога. Сказала, що як чаша спорожніє, то прийде, аби завершити початок. Мені кінець. Я стримаю її, наскільки стане сил. Тікай, поки ще можеш. Навіть не думай битися з нею. Цей ворог тобі не по зубах. Пси. Це шляхетна жертва. Я її ніколи так. Я не тікатиму. Я не боюсь Орін. Не можна недооцінювати Багарян Орін. Ця помилка коштуватиме тобі життя. Хто ж сумнівався? Поглянь, ну, повзає, сопить та риється в багнюці. Чи не мій нетеринський камінь ти шукаєш, поросятко? Ну-ну, тихіше. Орін подбає про тебе. І твою ручну тваринку. Що ти зробила з Лейзель? Нічого, нічогісінька. Досі трясеться та хапає нечистиве повітря в храмі Баала. Що-що? Але я не різатиму, бо ще помре дочасно. Вбивств вимагає кращої жертви. Владика вбивств вимагає кращої жертви. Щось свіже, солоденьке і смачненьке. Він хоче тебе. Нехай, як і всі інші, нехай стоїть у чергу. Владика вбивства не потребує дозволу, щоб убивати. Ти – затуплене, негідне лезо. Але тебе можна нагострити. Тоненько. Файно. Так, я навчу тебе, як це зробити. Мені гост...
Мені гостроти вистачає, і зараз я тобі це доведу. Годі вже цих загадок, годи говори прямо. Ви більше до вподоби моя мова тирана? Евен Горташ нашепотів тобі в ухо. Я бачу його обіцянки. Чарується в тебе в голові. Він скиглить і трясеться над короною Карсуса. Хоче володіти нею сам. О, як я мрію порізати його паршиву посмішку від вуха до вуха. Але не можу. Він зв'язав мій ніж, коли ми змовилися. Спершу Горташ відкидав мене, не довіряв. Піймав за язика, і я поклялася, що ніколи не повішу його на свої гаки, що не згодую батько його кров. Ти мусиш вбити тирана, забрати з трупа нетринський камінь і принести до мого храму. От ми одне одного й поріжемо на шмаття, а хто виживе, тому й дістануться камені. Усе інше для Баала. Погодься, я стримую своїх вбивць, бо вони за тобою спостерігають і жадають звільнити кров з твоїх вен. Відмовся і дізнаєшся, що стається з тими, хто порушує доктрину Баала. І друзяка теж дізнається. Орен вимагає битви на смерть. Переможцю дістануться нетеринські камені і можливість самостійно керувати короною. Якщо погодитесь, то мусите вбити Горташа. Відмовтеся, і життя супутника буде втрачено. Може й ваше теж, бо вбивці Орен полюватимуть на вас, як на звіра. От курва. Нехай я вб'ю Горташа. Лейзель житиме. Тоді ми битимемося за останній нетеринський камінь. Цікаво, а якщо би я розібрався... Так, зараз я... Давайте ми спробуємо спочатку в таборі знайти зрадника. Напевно, через те, що я в таборі не знайшов... її, цього асасина, ну, скоріше за все, це мала була, очевидно, вона змогла викрасти Лайзель. Або вона її не викрала. Нехай я вб'ю Горташа, Лайзель житиме, тоді ми битимемося за останній нетеринський камінь. А може вона Лайзель ще раніше викрала, як варіант, і просто підмінила її. Але я сумніваюся, вона так поводилася. Очевидно, що це була Валін. Якщо погодитесь, то мусите вбити Горташа. Відмовтеся, і життя супутника буде втрачено. Може й ваше теж, бо вбивці Орін полюватимуть на вас, як на звіра. Давайте так от, а що зробиш? Обіцянка вбивства, болю та приниження, а ще звуків крові, що крапає із нутрощів. Не варто недооцінювати його сталеву варту. Знайди їхні колиски у нижньому місті, знищ їхні мізки. Нехай і ржавіють від крові. Тоді рубай жалюгідне лордисько знов і знов. Але послухай уважно, косте вбивце. Як ступиш у мої володіння, поки тиран ще дихає, я викарбую цю невдачу на черепі твоєї улюбленої цяцьки. Принеси його камінь, і твоя тваринка буде вільна. Лише тоді ми зануримося у вишукану різанину. Переможець поведе світ на бійню. Така пропозиція Баала. Лише така і жодна інша. Пум! Це воно. Не схоже на священну реліквію. Нічого цікавого. Отже ж, блін. Так, а давайте я спробую завантажитися. Коротше, це 100% оця от єна. Але я не знаю, як її вивести на чисту воду, так би мовити. Тому ми поки що... туди не йдемо. Підемо виконувати інші завдання.
на горі десь. Взагалі, давайте спробуємо зайти до середину. Бо я не хочу втрачати лейзер, і з тою тим паче не хочу домовлятися. Якщо ще з Горташем... Ну, він просто чувак, який хоче влади, хер з ним. А та ж психічно якась нездорова. Так, нам дали досвіду за те, що ми сюди зайшли. Кримінальний дипломат. Уктар, 9-й кін. А, ну це точно ті, зентаримці. Звіт перевірки шухляди диявола. То сиротинець, Уктаре. Що не кажеш зробити? Відібрати як платню їхні іграшки? Вони не заплатили. Треба щонайменше позбавити їх захисту. І віддати камене пал, ну, ще більше території. Ти ж не стверджуєш, аби я віддала хоч сантиметр міста. Мого міста цій секті. Я... Ми вже здаємося слабкими, якщо всі побачать, що ти пробачаєш борги. Я не казала пробачити. Займи будівлю. Озброй всіх. Достатньо дорослих дітей. Якщо вони захищатимуть моє, називаємо це початком роботи над боргом. Так, голово. Я перепрошую. Це особиста нарада. Не стяй у гаті, Уктаре. Приймаємо у себе героя. Пригадуєш наші звіти про Кетері Каторма, генерала Абсолют? Звитяжця Меркула, безсмертного тирана місячних веж. Представляю тобі його вбивцю. А ви дев'ятипала кін, голова гільдії. Я заважаю, ти верти мене просто впустили. Так, моя слава впереджає мене. Або ж ти за мною шпигувала. Тобі, схоже, багато відомо про секту. Не так вражає, якщо говорити про откровення. Пробачиш шпигунство, сподіваюся. Гільдія слідкує за всіма вартими уваги особами, що проходять через ворота. Гадаю, ти підходиш під цей опис. Мені вже відомо, єдина необхідна річ щодо тебе. У тебе були сутички з керівниками секти раніше. І ти досі дихаєш. Я збираюся випалити Абсолют зі свого міста начисто. Тож, якщо хочеш допомогти з цим, то вітаю. Ми щойно стали найкращими друзями. Так, нащо? Так, мені трапилися твої бандюки. Рівінгтонські пацюки? Давайте отак от. О, сподобалася зустріч? Не думаю, що їм сподобалося. Не сумніваюся, що розмова буде їм корисною. Пацюки зазвичай тримали своїх найгірші сторони при собі. Але з цим каменепаном зараз дехто пробує випробовувати міцність щось там. Ще одна причина, як не швидше позбавитися секти. Аби я могла нагадати своїм бандам, що як перейдуть мені дорогу, їх очікує не повідок, а петля на шиї. Так, з чим я можу тобі допомогти? Планувала тебе спершу трохи підготувати, але вперед, одразу до справ. Тебе бачили з певною арфісткою. Сіре волосся поводиться, немов має невеличкі шипи у дупі. Знаєш Джагейру? Ми майже сестри. Настільки, що навіть кілька років тому перестали намагатися її вбити. Мушу з нею поговорити. Гадаю, вона досі досліджує місцевість. У мене є щось, що могло б із цим допомогти. Тож нагадай їй, аби завітала до старої подруги, добре? Це я можу. Приведу її сюди. До зустрічі. Давайте. Я вже на ціле життя надивилася на маленьких чоловіків, що надуваються грандіозними титулами. Не дочекаюся, коли ми покажемо ерцгерцогу, що його язик не такий підвішений, як він собі гадає. Я теж. Тепер його захищає сталева варта, а Орін теж буде мати якийсь захист, якщо ми вирішимо зіграти роль горташевих гончаків. Не можна очікувати, що хтось із обраних легко загине.
Але загинути вони повинні, якщо ми хочемо здобути всі три камені для керівництва мозком. Все ж, якщо ти вважаєш союз розумним, я не заперечуватиму. Просто собі чекатиму неминучого розколу, про який казав Гордаш. Так, розповісти їй про зустріч із Дев'ятипалею. О, я знаю, про що вона. Мені від неї потрібна інформація. Дев'ятипала керує гільдією, котра своєю чергою володіє кожною злочинною аферою від купини до високої зали. В цьому місті не трапляється нічого, про що б вона рано чи пізно не дізналася. Настільки гостинною вона буде до арфістки, що прийде з благаннями в її залу гільдії. Подивимося. Може, краще буде тобі розмовляти? Приєднуйся. Ти мені винна золотий, бабцю. Коли я почула, що ти померла десь невідомо де, то зробила пожертву біля колодязя. Золото, не знаю, що я для тебе настільки важлива, голова гільдії. Я страшно сентиментальна. От приклад. Щойно дозволила арфістці пройти моєю залою без жодних нових дір. Бо мене то цікавить. Чому ти тут? І кого привела з собою? Поруч проходжу. Кажуть, тут смачну їжу готують. Просто досліджую місцеві каналізаційне життя. Що ж, тобі вже відомо, що ми друзі з Джагейрою. Як гарно. Таких у моїй залі небагато знайдеш. Ми не випробовуємо твою гостинність, Дев'ятипала. Я шукаю Мінська з Рашеми. Ого, відоме ім'я. Така інформація не є дешевою, Верховна Арфістко. Не за звичайних умов. Звичайно, умови зараз ненормальні, а ми всі такі добрі друзі. Я тобі не те, що розповім, де він. Його ведуть сюди, саме цієї миті, чи принаймні його часточки. Я не дала жодних наказів щодо стану трупа. Що це за зрада, Дев'ятипала? Ти теж приєдналася до Абсолюту? Супроти власного міста? Обережно. Ти близька до того, аби мене образити. То Мінськ знайшов у собі віру в нове божество Фейруну. Та ще й має нове ім'я. Каменепан. Брехня. Каменепан, новий ватажок банди, котрого так бояться твої злодії. Саме він. Гільдійські банди люблять перебільшувати, але не в цьому випадку. За своє коротке правління, Каменепан і його банда вже заслужили репутацію. Сама жорстокість, жодних вцілілих. А де він косить моїх підданих, там проростається клята секта. Але це ненадовго. Ми дізналися, куди він піде далі. Та цього разу ми будемо готові йому відповісти. Дев'ятипала, Астель, відклич засідку. Скажи нам, де він, і ми з цим упораємося. Ми? Я чула, що трапилося із твоїми арфістами, Джагейро. Пробач, але ця бійка завелика для тебе одної. Вона не сама. Якщо ти хоч наполовину друг, яким хочеш здаватися, то скажеш їй, що її роль, щось там, долю Каменепана вирішено. У нас на порозі важливіша війна. Краще поговорю про це. Але якщо тобі потрібна хвилька, Джагейро... Ну, принаймні, це ти заслужила. Моя зала для тебе відкрита. Випий щось, Джагейро. Трохи відпочинь. Просто не пхайся, куди не треба. Було б шкода, якби місто втратило двох своїх героїв у той же день. Немає сенсу далі тиснути на Дев'ятипалу. Вона вірить у те, що каже. Але ми присяг не робили. Якщо вона не скаже, де знайти Мінська, то хтось іще у її залі гільдії скаже, треба діяти швидко. Прекрасно. Ух ти. Так, сюди би гарно пробратися і це все обшукати в невидимому стані. Подвійні двері. Там, до речі, на горі щось є. А, тут двері вихід туди. Гаразд. Робимо отак от, щоб не запороти, як завжди, щось десь, якось. Северн.
Перш ніж ти спитаєш, ні, в мене немає сливового просекко. То чого тобі налити натомість? Які ходять чутки? Тут цінують рот на замку, друзяку. Раджу це затямити. То що питимеш? Налий щось. Проспиртована матерія. Залізна печінка. Напившись, ви набуваєте переваги до китків протидії статури, а також отримуєте тимчасові очки здоров'я. Їхня кількість дорівнює модифікатори вашої структури на початок ходу. І куча алкоголю. Рост. Картина, до речі, бачите, 14 золота лишень коштують. Навіщо платити гільдії за захист, якщо вони позабирали всі свої банди? До нас іде кляте військо! Обережно зі сталевою вартою! Стара стража били злодіїв по зап'ястю, а ці скручені негідники тіло кляту руку відірвуть. Ага, окей. Так, ми припхались. А, ми прям під звідбару приперлись. Пані непостійна. Голіруч. Що? Не зважай на почет, пані. Ми просто граємо в гру, міркуємо, як уб'ємо тебе, якщо ти завдаш дев'ятипалій проблем. Пані Круп? Чари, звісно. Щоб зробив усе сам. Так не відволікай, друзяко. Добре, тут немає. Йдем далі. Рор. Salutations. What to do? Трор завис, прикинь. Не захотів спускатися донизу. Так, прийдешні ножові бої. Уже в наступний 10 день дізнайтеся, чи вдасться щокастику помститися трійці за минулу поразку. А на десерт бійка новачків. 40 Девіс проти Ганса Шкуридера. Еліот, тобі потрібен Уктар. Окей, от він. Я тебе не знаю. Якщо потрібні припаси, тобі до Ведмебая. Мінятися брязкальцями можна з нахабним шосом. Я Уктар, закон обраний скарбник гільдії, і я не дозволю марнувати свій час. О, то це ти! Що робила дев'ятипяла? Марнувала час гільдії на Каменепана? Можна і так сказати. Я це не коментуватиму. Я не відчуваю між вами особливої приязні. Мені не обов'язково відчувати приязнь, аби служити. То чого тобі? Що швидше дам раду Каменепану, то швидше дев'ятипала повернеться до важливих справ. Я перся в таку далечінь не для дурних суперечок, але я відкритий до взаємовигідних пропозицій. Мене цікавить скарбниці під рахувальнею. Вони замкнені, і я гарно заплачу за ключі. Звісно, якщо ти в тих скарбницях ще щось буде. Припускаю, те, що ти шукаєш, також може бути під рахувальнею. Я кажу це тобі лише тому, що тут наші інтереси збігаються. Вона планує схопити Мінська в рахувальні? Але що в біса йому там може бути потрібно? Мені байдуже, що ти робитимеш із цією інформацією. Повернімося до ключів. Що там із нашою угодою? Наразі в мене немає ключів на продаж. Тоді чекатиму, коли будуть. Гаразд, цю інформацію ми отримали. Так, хапун трохи не при тямі, тож поки тут порядкую я. Ти продаєш чи купуєш? І звідки ж ти береш свої товари? Скажімо так, попереднім власникам вони більше не потрібні. Розумієш, про що я? Плащ тінеборця. Під час скрадання необхідне значення китка для критичного удару зменшено на один. Цей ефект складається. Барвник. Змієшкурний капелюх, таке щось. Не дуже треба. Коротше, нічого цікавого немає, променевого опору хібань, але таке. Спори поспіху. Але в нього 2000 золота, на секундочку.
професор. Ага, то звідки ти? Дзвонобої, діти гора. Ці назви звучать знайомо. Це дві з численних ватах, зі яких складається гільдія. Велика мережа, що пов'язує всі кримінальні угруповування під містом. Ні з тих, я очолюю банду червоноголових. Так, буде прикольно, що буде. Давай, кидаємо. Банда червоноголових. Я наче не чув про тебе раніше. Але не треба пояснювати, звідки таке ім'я. Там явно страшна історія. Але застерігаю. Голова не хоче брататися з ентаринцями. Вони тут, щоб виконати роботу, а не байки травити. Якщо вони тут питимуть і гратимуть, нам із них не буде жодної помочі. Коли сюди припреться абсолютно що? Каменепан. Ти справді вважаєш, що Каменепан нападе? Хай хто він такий, він явно не налаштований на розмови. З'явився ні звідки і проковтнув половину нашої території за 10 день. Тож якщо говоритимеш із головою, пам'ятай, що це болюча тема, гаразд? Гаразд. О, мол. Лиш погляньте, хто це! Приємно бачити тебе в місті! Сподіваюся, у скринях Кеттеріка було багацько грошей. Перейдімо до справи. Добре тебе знову бачити. Чим цього разу займаєшся? Ой, маю кілька ідей. Вже скоро керуватиму тут усім. Є. Мол, знайшли, квест закінчили. Перейдімо до справи. Як тобі вдалося вибратися з місячних веж? Я пережила пекло, коли впав Ел-Турель. У порівнянні з цим, вислизнути з місячних веж було зовсім неважко. Ти провадиш тут справи гільдії? Так і є. Працюємо на хапуна. Маємо справу з тим, що можна назвати вживаними речами. Поговори з Липким. Хапоручко. І чіпись, я планую, у мене великі плани. Мол, врятовано, коротше. Так, ви хто такі? Тат. І ще якийсь. Іди геть. Він весь завівся, краще дійсно йди геть. Ладно. Табличка. У залі гільдії одне правило. Злочини лишаються на вулиці міста, де їм і місце. Порушиш це правило – помреш. Так, там ще ціла купа. Ошатні двері, то вихід. А, то, напевно, вихід до міста. До речі, цікаво, що Орін прям біля них тусується. Так, спуск ось тут. Йдемо. Але їх тут дофіга, капець. Не треба оце так дивитися на мене скоса, як ті параноїки з гільдії. Дев'ятипалу вельми шанують у Зентаримі. Якщо Каменепан засіхає на її територію, ми прийдемо на допомогу. У мене справи із Зентаримами. Он як, тоді продовжую. Розваж мене. У залі гільдії останнім часом дуже нудно. Це, о, вантаж. Казав, що десь можна його здати, цей вантаж. Отакої. Я чула, що ми очікуємо на якийсь вантаж. Ті, хто мав це доставити, вже мертві. Краще не питай. У місті нове керівництво зентаримів. Але ти домовився, власне, із зентаримцями і виконав роботу. Тримай. Сподіваюся, це достатньо щедро. Врешті-решт, ми щойно уклали договір із гільдією. І... Що мені дали? Кидалово? Чорні тнета дбають, але ж звісно не за красиві очі. Пропустив вітальну урочистість, обійми сльози та бла-бла-бла. Так нас більше люблять у містах, що ми бляха підкорили. Але дев'ятипалу можна зрозуміти. До того ж, руками вони тут одноосібно заправляли, а тепер змушені кликати нас, щоб ми захистили їх від якогось довбняне м'яка Менепан. Мені б теж було ніяково. Коротше, нам не дали нагороду, хоча мали б дати.
Але грець з ним. Старі записки, як туди потрапити взагалі. Ясно? А, тут типу, ха, нічийний скарб. У, перлина, золотий злиток, золото і ще й такий непоганий суві. І ще золото. Ну так, непогано застрибнув трорчик. Так, там ще щось є, глек. Трор замаскувався. До речі, крім нього ніхто туди більше не застрибнув. Настільки трорчик-стрибунець. Так, ну ті, напевно, теж просто. Варто було б вирізати решту. О, хлопче, я саме в настрої. Ну ж бо, спробуй. Циво, не хотів вас образити, пані. Ух, мистецтво. Дякую, але ні, дякую. Тільки погляньте, полювання, яке влаштувала голова, привелось мені тільки стільки нових облич. А я хочу купити картини, ні? Можна йти будь-куди в місті? А, їх можна тільки вкрасти. Метелико, це класно, я такої картини не маю ще. Манго. Гільдія вже не така. Перепрошую, пиріжечку, але я не приймаю побажань. Але кинь мені кілька мідяків, і я звабливо тобі підморгну через усю залу. Красно, дякую. Наступну сльозливу ельфійську баладу присвячу тобі. Дається мені тобі таке до смаку. От, розслідувати вбивство. Пігнали. Так, де там вхід всередину? Шинок. Скуна. Цікаво, чи лишились тут мої старі речі? Вітаю, мандрівницю. Пам'ятай, що ти не в сором русалці, а в ельфоспіві. Отже, поводься порядно. Там такий рожевий обладунок гарний. Припускаю, ти місцевий витуряєло у цьому шинку. Саме так? Самотня робота, знаєш. Коли тебе наймають задля м'язів, ніхто не думає про твої почуття. Зізнайся, зовнішність у тебе не най... Так. Тебе поплескати по плечу? Дуже смішно. Заходь. Там саме шукають комедіантів у штат. Ой, тут персонажів для розмов просто піпець як дофіга. З чого почати? Лакриса. Ого-го, погляньте-но, кого ведмебаї принесли. Повірити не можеш, що ми обоє дісталися до міста. Ще й з усіма кінцівками. Лакриса. Хочеш обіграсти ельфоспів, аге ж? Хочеш обіграсти? Якщо так, то я обрала погане місце для крадіжки. Аллену не вистачає монет. Рахування лишило його з носом. Але він шукав тих, хто працював би майже задарма. А я тільки так і працюю. Ох, які ми галантні. Я знала, що не дарма за тобою сумувала. Мушу повертатися до роботи. Але ти лишайся тут. З тобою веселіше. О, Лорік. Вітаю, мій друже! Я ж не помиляюся? Колись я знав усіх у цьому місті. Але тепер я нова людина. Новою людиною? А що ти робив, коли був старою людиною? Я був смутним чоловіком, драматургом, що втратив волю до письма. Та більше ні, не можу й слова написати. Ну то й що? Ну то й нічого. Добре, давайте ми... Вухата Уна. Цей бундючний вискочка ерцгерцог Горташ. Де тільки корону вдалося знайти на таку головешку? Аго, розумаху. Я комік Вілобі.
І у нас тут невеличке змагання, що зветься «Бунт сміхотні». Хочеш доєднатись? Добре, спитай, що таке «Бунт сміхотні»? Суть в тому, що усі добряче, щоб усі добряче переготали. Подивимося, чий жарти смішніше. І переможець отримає приз. Добре, я з вами. Це має бути цікавіше, ніж вбивати щурів. Прекрасно. Я почну, щоб показати, як це робиться. А ти спробуєш мене перевершити. Привіт, Балдурці! Знаєте, дружина нещодавно зрадила мені з Камбіоном. Я заплутався. Це хто тут кому наставив роги? У нас тут якось виступала дроу. Довелося заборонити їй показувати невтримний регіт Таші. Я спитав їй, скільки дроу треба, щоб запалити смолоскип? А вона сказала, нуль. У нас темнозір. Що ж, ми її вбили. Відвідач альфа-спів вважається смішним. Схоже, ви маєте непогані шанси. Твоя черга, Розумахо. Порви їх животи. Але не буквально. Так, якого правила треба дотримуватись із карликами, із бурлями? Завжди дивитися під ноги. Слухайте, прошу свого чарівника проказати сильце, а він такий, сальце, поїсти захотіло? Ні, давайте ми з карликом, напевне, поржемо. Якого правила треба дотримуватись із карликами, із бурлями? Завжди дивитися під ноги. Непогано, але можна краще. Чому вампіри не вдахи? Як називається зала з глядачами, що не хочеш аплодувати? Морг! Ні, це трошки за дофігакання. Але це... Вона... Є шанс скинути гарно. 22, добре. О, завжди. Це ж не за правилами. Мертву трійцю знаєте? Ну і нікчеми. Чому їхні служителі ніколи не додумуються, як захопити світ? Бо у них бог Баалда. Ніколи не смійтеся з Гілітида, що їсть мізки, раптом це твої. Кухар-чарівник перепробував на тісті багато заклять і врешті проказав збільшення. Підійшло. Релігію не чіпай, Розумахо. З дальнього кінця зали доносяться самотні оплески. Мабуть, це з жалості. Вибач, Розумахо, тобі тут нема чого радіти. Але принаймні я точно не втрачу робоче місце. Так, я щось не шарю. Ми ж тут мали би щось цей, чи це треба вище поверхом вийти? Ні, таки тут треба. Чи ні, чи таки вище поверхом? Гаразд. Ключі від скрині на загальній вулиці. Джутова торба, заплічник. Стояти! Повернись! Місце злочину досі обстежують. Завжди, Тоняль, я стомилася тут стояти. Де Вела, там вже ціла вічність, тож трохи відволіктися не завадить. Слідча Валерія сказала мені поговорити з інсконстеблем Девеллою. Констебль Девелла сказала, щоб її не... Слідча Валерія вище за неї рангом, тож відставити. Але попередження правильне, вона не в настрої. Окей. Не в настрої, то не в настрої. Ми її зараз в настрій піднімемо. Стелмейн тут. Вона приймала гостей та інформаторів. Цікаво. Що там таке? Ох, матір його за жишки. Сказала ж цим бовдром нікого не впускати. Ти, ім'я, звання, причина втручання в огляд місця злочину. І заради твого ж добра ця причина має бути вагомою. Трор, шукач пригод. Допитливість. Знову шукачі пригод. Казково. А тож у нас в брамі Балдура... Щось там. Якщо не маєш чого корисного сказати, не заважай. Герцогиня Стелмейн мертва. Належить з'ясувати, хто в цьому винен.
Розповісти їй про список цілей для вбивства, який ви знайшли. Лишенько, от і він. Доказ моєї правоти. Бач, я працюю над деякими завданнями, свого роду дослідницьким проектом. Я знала, що керуюся слушними припущеннями, але не очікувала такого. Я розповім, що мені відомо. Століття тому жив такий чоловік, Саревок Анчев. Він був дитям бога вбивства, Баала. Він керував залізним троном, таємною організацією, що приховувала темні секрети. Вона була прикриттям для мережі торгівлі зброєю. У троні Саревок нагромаджував армію і намагався стати богом. Під його керівництвом було відроджено храм Баала, а з ним і сама секта Баала. На щастя, храм зруйнували. А тоді, аби стерти з лиця міста сам спогад про Саревока, залізний трон викорчували з постаменту і затопили в Чеонтарі. Більшість вбачали в тому фінал. Але такі секти не розвалюються за день. І список, про який ти говориш, зайвий тому доказ. Секта Баала відродилася. І хто продовжує справу Саревока? І хтось продовжує справу Саревока. Чому ти думаєш, що це не сам Саревок? Я не виключаю можливості, що це сам Саревок. Жорстокість цих убивств дійсно нагадує роботу його рук. Але тут є дещо ще. Дещо нове. Ці вбивства мають певний відгомін, немовби шанобливість. Так, ніби вони вчинені для поклоніння. Точність надрізів, глибина, техніка виконання. Найумілішим різникам Фейруну таке не до снаги. Повір, я дізнавалась. Я намагалася пояснити це все керівництву, але вони й слухати не бажали. Мені сказали облишити це, сказали, що містові не потрібна ще одна теорія змови, і наказали повертатися до роботи, перш ніж вони знайдуть когось іншого, щоб мене замінити. Але ти, тебе це все не стримує. Допоможи мені. Допоможи місту. Я певна, що якщо піти слідом цих убивств, тобі вдасться докопатися до істини про це відродження. Так. А що зрештою цілей зі списку? Тими, які ще досі живі. У списку цілей для убивства є патріари. Присяга зобов'язує мене захищати їх понад усе. Тож я вирушатиму до верхнього міста, щось таке. Поки я буду там, життя решти потенційних жертв буде під загрозою. Можеш їх попередити? Полум'яному кулаку належить захищати всіх, а не лише верхньомістян. Ти не тутешніх, егеш? Це брама Балдора, агов. От так тут все працює. Подивлюсь, що можна вдіяти. Дякую за допомогу. Це навіть більше, ніж я сподівалася. Коли я розберуся з патріарами, я вирушу до Василіскової брами і спробую переконати начальство трохи вкластися в цю справу. Як матимеш нову інформацію, зустрінемося там. І щасти. Гаразд. Так, там ще є десь наверх вихід. Ну, подивимось зараз, ми тут... Зараз все зберемо. Тут, думаю, нічого такого супер цікавого нема. Порожня пляшка вина. Дивна пляшка. Запах ще дивніший. Цей запах. Воно отруєне. Так, збираємо картини. Так, її отруїли. Так, нотатки, так, криваве кільце. Гадаю, вбивцю не цікавили прикраси. Що, чесно? Так, так, жертва герцогиня Белен Стелмейн. Місце події. Приватна кімната на горі Шинку Ельфоспів. Причина смерті, імовірно, втрата крові. Примітки. Ритуальне вбивство. Відсутня права рука. Уміло відсічена, імовірно, бла-бла-бла. Підозрюють балийський ритуал. Підозрювані?
Підозрюваних поки не дуже багато. Але все-таки є. Так, мапа вбивства. Що, все? Більше нічого нема? А що мені дасть мапа вбивства? Ага, ми її підібрали, добре. А, якщо її оглянути, напевно, буду бачити щось. Ніфіга не буду бачити. Так, поки йдемо наверх, подвійні двері. Прикольно. О, Алфіра, клас. Так, подорожня тарілка. Привидів на мірих пригод, Тенебрука Морова. По-моєму, це вже читали. Джутова торба. Рюкзак. Так, давайте, може вона все-таки погодиться до нас, а ла Кріса. Алфіро! Ах, ти знайшла мою схованку. Не кажи Алану, він не вірить у речі на кшталт перерв чи обіду. Ла Крісо, я була більш ніж щаслива допомогти тобі на роботі. Але не можу. Ні, зосередься на музиці. Та я планую жити розкішно, коли твоя школа запрацює. Якщо потрібна допомога, тільки скажи. Немає потреби. Я доглядаю за своєю дівчинкою Алфірою, чи не так, солоденька? Ла Крісо! Добре, ми з героєм припинимо тебе дражнити. Поки що. І йдемо он туди. Цікаво, чи можна тут орендувати якусь кімнату? Ну, походу можна. Гей, бери собі стілець, якщо, звісно, знайдеш вільний. Багато клієнтів останнім часом. З цими розмовами про війну всім тільки й лишається, що пити. Гадаю, свою роль в цьому зіграло і те вбивство. Ось цей це дуже інтригує. Але годі розмов про ці жахи. Що я можу для тебе зробити? Я шукаю місце для проживання. Знаєш, убивство на горі трохи привабило клієнтів, але охочих орендувати кімнату через нього поменшало. Якщо ти там поселишся, це може заспокоїти народ і переконати всіх, що там немає чого боятися. Вважай своїм увесь другий поверх, поки вся ця історія з убивцею не затихне. 200 золота. Увесь другий поверх твій. Якщо вночі стане трохи гучно, то ти, ну, не спи над шинком. Ветеранська місцина, клас. Навідатись до старої краївки імператора. Так, гаразд. А шеф Ровір то хто такий? А, от він. О, котярич. Вітаю, мавпо прислугу. Об'єш тих пацюків, будь ласка. Їхня присутність мене дратує. Шеф Ровір. Кляті гризуни. Ой, ти! Просив же тебе понищити щурячу погонь у льосі ще вчора. Ну ж, бахунко, в'йо до роботи! Забудь про щурів, твоє ім'я є у списку цілей для вбивства. Тобі треба сховатися. Ні. Мені треба заладнати поганських щурів. Ось пропозиція. Я видивлятимусь головорізів, а ти потроші щурячу пошесть. Окей. Пішли розберемося, що там за щуряче пось. Льох внизу. Щось там. Ніфіга себе тут щурів. Так. Гранатки. Так, що, на що я так роблю? Стоп, в мене все тут є. Непогано. Дуже-дуже непогано вийшло. Так, метнули дві гранати, що ми ще можемо щось зробити? Більше ми нічого зробити не можемо. Могли би стрибнути, якби були з молотом. Так, вона у нас голіруч б'ється. Нехай. Джагейро, серйозно.
Так. А ми можемо отак от шарахнути. Невеличка пожежа, так би мовити. Пум-пум-пум-пум-пум. Які зараз теж погорять, ні? Ти диви, ні? Добігли? Так, Трор, давай. No better moment. Yeah. Ти наближаєшся, ось винний льох. Там є приховані двері, котрі ведуть глибше. Механізм, аби їх відчинити, десь посеред винних стійок. Так, перстень на згадку. Так, добре, з того боку знайдеш прохід, відомий лише тим, кого запрошували до ведення справ. Ого. Кнопік. Бухлішка. І головне, ніхто не проти, що ми це оце бухлішко збираємо. А це можна так нормально буде продати, напевне. Один, один, один. Ні, нормально не продаш. Дуже дешеве все. Я думаю, тут можна пройти. Ха, прикольно зроблена бочка, бочкопрохід. Псіонічний датчик активався. Десь поблизу мають бути ворожі гіти. Гаразд. Ще зараз махач невеликий буде. Гітьянки, влаякіт знайшла нас. Позбудься їх. Хутко! Пішли, атакуватимемо. Який приємний сюрприз. Ось і ти, нахаба. Як мені й казали. Затьмарена душа, що обікрала нашу королеву. Звісно ж, тобі допомогли, чи не так? Допоміг Ілітит, якого ти носиш в астральній призмі. Як чудно, що ми зустрілися саме тут, в тому місці, яке колись було його домом. Ми знаємо все про імператора і ваші з ним спільні справи. Однак мушу визнати, що ці ваші чудернацькі стосунки на певний час збили нас із пантелику. Скажи, що він запропонував тобі за поневолення? Звідки ти це знаєш? Обіцянка здолати промозок. Це не поневолення. Ілітит мій союзник. Ти жертва його маніпуляцій. Твоя історія закінчиться тут. Ми заберемо астральну призму, очистимо її від чужинця Ілітида та повернемо нашій королеві. Мені доводилося битися із сильнішими, швидшими та успішнішими за тебе воїнами. Тобі не перемогти. Тобі варто знати, що в астральній призмі живе не тільки імператор. Що ти робиш? Моє миле дитя, мені вже відомо абсолютно все. Я звільню тебе від цього ляльковика. Хочете вмерти, то ваше право. Я не проти вам надати таку можливість. Так. Міточку мислився. Тепер. А що за далеко? Добре. Кровотечу на неї. Так. Виходь сюди. Па-па-па-па-па-пам-пам-пам. Батогом задалеко, да? Треба чимось далекобійним шандрахнути. Або о! Прикликати лісових істот. Ідеально. От прям туди їм. Опа-па. Дріада. І закінчуємо хід.
Страх наклала та сранка. Не можна рухати склад. Добре, що хоч можна атакувати. Так. Зла, добра і зла. Маяк надії. Ваші союзники відновлюють максимум здоров'я під час цілення. На додачу вони мають перевагу для китків протидії, мудрістю і протидії смерті. У нас тут магії в неї насправді дуже-дуже дофіга. Розвіяти зло і добро. А, я взагалі нічого не можу робити, бо страх, так? Ні, робити можу, рухатись я не можу. Так, прогнати невмерлих. Тин-тин-тин. Сонячний промінь. Поміч. Давайте. Ох, гарно, на 23 лупануло. І сокиру. Оп. Ну і теж б'ється, а що? Так, ця. Так, викати лісову вайду, прив'язану до вашого дерева. Для допомоги в бою. Давай. Опс. Посилюємо свою пательмагу, якою будемо потім цим навалювати. Так. А по кому би то лупнути? Слава вам. Непогано. Не дуже аж так, щоб добре, але непогано. Так, давай. А, він ще й зі щитом таким, прикольно. Ми таких розвалювали на якомусь пляжі. Біля болота, здається. Сліпоту на Джагейру кинули, бідна Джагейра. Ой, не ту, ще щось кинули, якесь зміщення. Критичний удар, а, ще й парирувала. Окей. Такий стіл круглий, прикольний. Давай сюди, Трор. Оп. Раз. Двас. Краса. Давай. Слабо. Думав ліпше вдарить. Хо-хо-хо-хо. Так, бий. Добре. Шкода, один раз можна тикнути. Так, тебе би очистити якось. Захист свідків від атаки на... Так, очищення по-любому, що не десь має бути тут якесь очищення. Денне світло, маяк надії, божий удар променистий, розвіяти зло і добро. Все, розвіяли і вже добре. По здоров'ю в нас все, в принципі, зашибісь. До речі, сліпоту ми теж зняли. Ще на Гейлу сліпота висить. Щоб його... Ти хоч підійти можеш? Може. Давай. Давай четвертим рангом гепнем. Хто задалеко? А, ясно. Єс, мінус два. Добре. Бідний Гейл. Прилітає по ньому так добротно.
І? Ветеран, так. Що він кидає? Ціль Трор. Зменшувальна олива. Добре. Братан, дарма. Дарма ти на Трора почав бикувати. Брамник, все, мінус. Тун-тун-тун, ударне скалічення. Так, давайте отак от. Брамник Зирлак. Ух-ху-ху-ху-хух, з одного тичка. Трор красавчик. Оу, срібний злиток. Пазарі не орки, жратву, знаєте, з собою притарабанили. Хі-хі-хі. У тебе все добре вийшло. Сподіватимемося, що скоро вона виснажить сили. Добре, прокачали левел. Давайте швиденько ще сьогодні подивимося. Боєць 11 рівня. Удосконалена додаткова атака. Можете зробити дві додаткові атаки після атаки зброєю в основній руці. Клас! Він буде валити, що тепер три атаки завдавати. Це ж страшне. Цей зараз ще чари вивчить офігезні. Шостий рівень чарунку. Ух! Ланцюгова блискавка. Магічна брама. Застосуйте хитрі телепортаційні чари, аби створити два поєднані портали. Коло смерті. Створити велику сферу ентропічної енергії навколо істоти, щоб знищити ціль і всіх, хто довкола. Ого. Створити невмерлих. Підійміть труп, як жахливу мумію, що б'ється на вашому боці. Це теж цікаво. З інтеграцією в мене точно є сувій. Скам'яніння, не знаю, точно є сові, це от сфера, і точно є дезінтеграція. Нестримний танець Отто, морозна сфера Оттікула, створіть кулю холоду, що обертається. Її можна негайно кинути, аби викликати вибух морозу, чи зберегти на пізніше. Так, так як в нас морозний мах, це точно берем. І я б, напевне, взяв ось це, от, створити невмерлих. Він трохи некромант такий. Морозний некромант. Так, тіне сердечка. Створити невмерлих теж може. Благо. Крізь ціль проходить хвиля теплої енергії, немов гарячий мед, котра зцілює її рани, лікує засліплення і всі хвороби. Бенкет героїв, ви та всі довкола не можуть бути отруєними, підчепити хворобу чи бути наляканими. Ваші озе зростають, і ви виконуєте протидію мудрістю з перевагою. Іншовимірний союзник і стіна клинків. Лихо. Беремо, напевно, ось це. А, воно всі закляття отримує. Клас! Прямо такий топчик. Так, це нам не треба. Круто! Так, новий рівень. Друїд 11. А, вона теж отримує все. Вітроступ. Так, перетворіть себе та решту гурту поруч у хмаринку туману, щоб уникнути атак. Прикольно. Стіна терну, сонячний промінь, бенкет героїв і теж благо має. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, що там той казав? Так, а тепер пошукай потрібну кімнату. Вхід до неї сховано за статуєю. Покажу тобі його. Так, трупіків я зараз після закінчення пошукаю. Позбираю це все. Так, про немилість смертного розпаду та його переваги. Золото. До тисячі, да, літературу ми теж почитаємо вже в наступному відео. Боргова книга, нотатки про щит якийсь там. За статую схований прохід. Хм,
Що це? Де? Дякую за можливість знову опинитися тут. Озирнись, деякі з моїх речей можуть бути цілими. Може, вони тобі згодяться? І що там? Ланцюг. Порожня колба для мозку. Старе вмістилище для мізків. Пусте. Шкода було б зараз добре знайти трохи, аби підживитися. Цими ланцюгами я сковував свою їжу, злодіїв та правопорушників. Як бачиш, я хотів діяти морально, коли була змога. Рецепт папоротневого супу. Просто підбираємо. Рецепт супу з рахісами папороті. Це була моя улюблена справа, коли ти ще... коли ще щось там. Кудись люк веде? Куди він там веде? Меч імператора. Так, беремо меч імператора. Мій старий меч. Моя перша покупка пригодника. Він мені вже не потрібен. Бери, що хочеш. Моя стара шафа. Домівка всіх моїх масок. Ми є тими, ким нас приймають. Тож зовнішність. Так, броня церебральної цитаделі. Вас неможливо налякати. Одягнений на Ілітида. Цей обладунок не призведений до кітків протидії інтелектом, якщо ми були як Ілітид, звісно ж. Рукавиці церебральної цитаделі. Унікальна мушля. Мушля – сувенір з моєї останньої подорожі. Я схопив її у мить сентиментальності. 6 золота. Ради книг. Так, ну зараз вже трошки ще походимо. Що зробиш? Варто роздивитися. Моє столове приладдя. Подарунок від матері. Бракує ножа до масла. Та решта ніби в комплекті. Воно мені більше не потрібне, але спогади все одно досі мене... схвильовують. Ось вона, у всій своїй величі. Герцогиня Беліна Стелмейн. Стара подруга. Так, ледь хожу, треба трошки розвантажитися. Джагейрі скинем. Так, десь миша є? Собачий нашийник. Мій бідолашний чотирилапий друг. Їхнє життя короткі. Прості. І все ж такі повні. Глянемо, куди ведуть цей люк. Що там за погріб? В погребі під погребом. А, все веде сюди. А тут ми вже були. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на який в описі цього відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!